Майже 6 мільйонів громадян України стали внутрішньо переміщеними особами внаслідок повномасштабного вторгнення росіян. У багатьох містах країни людей забезпечують житлом та усім необхідним для проживання. Не виключення і Харків. Тут у гуртожитках зараз перебуває більше 3 тисяч сімей, які втратили свої домівки або були вимушені евакуюватися з-під обстрілів. Докладніше у матеріалі Катерини Кусмарової. За останніми підрахунками, через війну за межами країни опинилося більше 4 мільйонів українських біженців. Але більшість людей, які вимушені були покинути своє житло, все ж залишаються в Україні. Зараз в Україні налічується приблизно 6 мільйонів людей, які є переміщеними особами з таких областей, як Донецька, Луганська, Херсонська. Їм надали прихисток у багатьох містах України. З початку повномасштабного вторгнення втратили свої будинки багато харків'ян та мешканців області. Починаючи з 24 февраля, от коли почались воєнні дії, зареєстровано 91 тисяча переселенців, які потеряли своє жилье або в районі міста Харкова, це Северна Салтовка, Жуковський і П'ятихатки, або в якому-либо районі області, це Ізюм, Балаклея і Куп'янськ. Внутрішньо переміщені особи та постраждалі від війни мають право безкоштовно звернутися за юридичною допомогою. Юристи виїжджають до місць, де живуть переселенці. Я запишу ваші дані і зможу зробити запит, чи дійсно було відновлено газопостачання. Багато звернень до нас це стосовно зруйнованого житла, це найбільша кількість звернень. Також звернення щодо соціальних виплат, пенсійних виплат. Багато трудових спорів. На жаль, маємо велику кількість звернень щодо встановлення факту смерті. Переселенців та харків'ян, які втратили житло, прихистили гуртожитки вищих закладів освіти. У нас сьогодні міста компактного проживання розміщені в 30 общежитиях міста Харкова. В одному з таких гуртожитків проживає близько 200 осіб. Сім'я Бовтенків втратила своє житло у березні внаслідок влучання російського снаряду. Ми жили на Даніловці, і у нас згорів дім. Дом, кухня, сарай, все згоріло до нитки, нічого нету у нас. Ну, що залишилося від хати? Ну, що тут коментувати, якщо нема нічого? Все, згоріло все. До того, як переселитися у гуртожиток, родина жила на станції метро. З метро нас витягнули з бетону, 3 місяці провалялися, 3, день у день. Лучші умови дав. Зараз чоловік та дружина кажуть, що у них є все необхідне для проживання. Вот у нас вот світло, тепер вот, ну, у нас кровати, це дочка тут спить, це моя кровать, це мужа. Внаслідок пожежі Микола та Тетяна втратили все майно, тому вимушені виживати завдяки допомозі волонтерів та друзів. Холодильник сусідів уїжджали в Германію, вон за брідка, ми купили його місяць назад, наче вкрадуть, ну, мародери. Привезли сюди хлопці, вигрузилися. То студента холодильник тут, що жив раніше. Все, немає. Телевізор племянниця привезла. Тепер сім'я Бовтенко збирає всі необхідні документи для отримання грошової компенсації на відновлення власного житла. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».